Приветики, пістолетики! Всім малі гейвці, підписота. Як то кажуть у високих кабінетах, палка-палка огуречик, от і вийшов середньостатистичний слуга народу. Самое лучшее лечение геморроя – это живой огурец. Смочить слюной задний проход і вставить, не отрывая от ботви. Проте на нашому городі є полунички, помідорки, опозиційні бур'яни та всяка інша фейхуа. Хто з них пестить себе за тичинкову нитку? А хтось хоче, щоб його віджучкав жучок і жужукає з ним про це? А хто просто засірливий лабус, якого давно треба позбутися? Але 10% українців і досі пхають бур'ян у наш салат. Зберігаємо спокій і просто сапаємо цей город. Я Ігор з Коріна, і це означає, що настав час політичного фетишизму. Тряхнем з Коріною. У нас ситуація, в якій нормальний цивілізований бомонд зіштовхнувся з гопніком, який на кожному кроці називає себе президентом. Саме з цих слів почала свій відомий стрім волонтерка та й тепер вже блогерка Маруся Звіробій. І так вустами Звіробій говорить бомонд. Приїхав цей гопнік, всі бажають, щоб ти здох, і просто обговорюють, яким чином. Тобто знать. Взагалі на ви до цієї гниди промосковської не звертатися. Гниль зелена. Аристократія. Тебе треба мочить, сука, в сортирах. Вони тебе підірвуть. Я тебе обіщаю. Тебе хто-нібудь підірве там. Вищий світ. Тому що ти, підер, сам не знаєш, блядь. Чи тебе повісять краще, чи тебе застрелять краще. Що там граната зірветься десь. У запального дуету Звіробій і Федишен. Єгор, Федина. Мама малесенькі долоніки. Федина є навіть своя назва. Шалені, я їх називаю скаженими джілками. Тепер так називають нас з Фединою. У вулик до Звіробій вже навіть завітали джмелики з Державного бюро розслідувань, аби вхопити шалену бджілку за жало. І ті ж самі джмелики направили до прокуратури проєкт про згоду Верховної Ради про притягнення до відповідальності депутатки Федишен. Федини. І все це через ніби погрози вбити президента. І тут на захист невинних збирачів пилку став наш темний лицар Готема. Вова, будь мужиком. Прекращай цю історію. Володя, ти що, так іспугався? Не треба дівчинок боятися, вони хороші. І ми починаємо вікторину спеціальну для Олексія Гончаренка. А у приз можна отримати безкоштовну підписку на мій інстаграм. Питання номер один. Як звати президента України? Ну ти не біл. Ой, Вова. Добре, тоді наступне питання. Що шепче Андрій Богдан Зеленському постійно на вушко? Зараз я нахожусь возле заднього входу президента України. Не отриває від ботви. І це перемога! Це победа. Вікторі, супер. До речі, Олексію, після цього стріму, як ви підписали Звіробій і Федину. Це победа. У себе в телефоні. Софія, чорна мамба Федина і Маруся Мідянка Звіробой, агенти Чарлі. Гончаренко наголосив на тому, що президентові нічого боятися шалених бджілок. І вони просто вправлялися у красномовстві. Можна по-різному ставитися до Зеленського, Федини чи Звіробій. Любити, ненавидіти, жадати або як Ілля Ківа. Питання. Колеги, прошу не розповідати. Ми живемо у демократичній країні, де можна поділяти будь-які погляди. Окрім, звісно, поглядів Медведчука. Противника у будь-якому випадку потрібно поважати. Окрім, звісно, ви зрозуміли кого. Грати у політику потрібно гідно, красиво, витончено. Це ж наче гра у шахи. Є два, є три, пойобна ти підасіна. Звісно, аби написати на стіні «Вова Лох», багато розуму не потрібно. Проте політики у цій ситуації набагато більше, ніж права. І як доказ одразу питання, чому у Державного бюро розслідувань немає претензій, наприклад, до Іллі Ківи. Чи як там справи у кремлівського прихильника, який нещодавно запропонував повісити колишнього президента Порошенка та ряд інших політиків? Повісить Порошенка, Турчинова, цього чуда із руководства свободи, тому Тернібока, да?
А проб'я повісить вверх ногами на домі профсоюзу в Одесі. І тут ми всі розуміємо, що жоден із цих людей реально на когось з ножем кидатись не буде. І всі ці слова – це лише хайп, який розрахований на власний електорат. І реально єдина людина, яка одразу, без слів, дістає свого внутрішнього кракена – це Олег Ляшко. Пущу, що ти впадеш. Я сказав. Це ж ти. Ти за які бабки тут знаходишся? Ти руками. Руки забери. Забереш ти. Іди нахер отсюди. Жодним чином не хочу, аби здавалося, що я намагаюсь виправдовувати звіробій. Проте Державне бюро розслідувань явно було створено не для того, аби ганятись за волонтерами чи депутатами, які матюкають президента. Як на мене, глава бюро Роман Труба, до якого дуже багато питань, це прекрасний приклад акробата, який вправно вміє перевзуватися у повітрі. Здається, ще вчора Порошенко привів його за руку у Державне бюро, а тепер він відкриває проти нього справи. Та явно працює на замовлення Банкової. Труба, підарас! На цьому все, жмухай люлюку і підписуйся, де тільки можеш. І пам'ятай, своїм фідбеком ти вже робиш внесок у нашу спільну справу. Критично мисліть, перевіряйте інформацію та любіть Україну!